Незважаючи на канікули, в школі купа дітей та вчителів. Сьогодні всі вони зібралися, аби плести маскувальні сітки для воїнів. Всі учасники розповідають, що раді долучитися, аби допомогти нашим захисникам. Хочу допомогти любими волонтерськими роботами для захисників. В принципі, це кращий варіант. Тому що ми маємо берегти один одного і допомагати. Хотіла допомогти нашим спасателям, нашим хотіла допомогти. Війна, треба захищати свою країну, тому що у нас в країні війна, та ворог може з Донецька напасти, а щоб наші танки захищали нас. Я спочатку думав, що просто піду гуляти, а потім в школу пішов і попав сюди. Чи треба зараз нам допомагати нашим захисникам? Треба, щоб нас не постріляли. Свідома молодь наразі підростає, кажуть вчителі. Вони раді бачити, що учням не байдужа доля країни. Тепер ми не можемо осторонь ніхто стояти, і всі мають долучатися до будь-чого, що ми можемо на даний момент. Ми раді, що діти свідомі, але ми б більше були раді, якби діти знаходилися за партами, звичайно. Зробити свій внесок у перемогу нашої держави наразі намагається кожен українець – від малого до великого. Адже наша сила в єдності.